У Дніпрі провладні структури до свята поставилися офіційно і креативно. Так, обласна адміністрація йде на рекорд. Її будівля перетворилася на величезний синьо-жовтий стяг. У міськраді беруть кількістю 300 прапорів у вікнах. Та чи українські вони? Без фахівців не розібратися. Збоку здається, що ми потрапили до чилійської комуни Сантьяго, хіба що левів у центрі стягів не вистачає. А все тому, що їх повісили вертикально, тож синя смужка опинилася ліворуч, жовта – праворуч. Якби новатори перегорнули стяги і жовта вертикальна смужка передувала синій, вийшов би сигнал «хочу зв'язатися з вами за міжнародними стандартами морського флоту». Тож, чи можна так поводитися з державним прапором та чи бажано? Запитаємо у знавців. Багато дніпровців звернули увагу на перегорнуті боком прапори у вікнах державної установи. Декого навіть це образило. Більшість каже, державний стяг – важливий символ, його не можна крутити, як заманеться. Ну, это не особо приемлемо, потому что этот факт может означать символику совсем другой державы, потому что, ну, желтый и синий, потому что желтое поле и синее небо. То есть, если небо стоит горизонтально и поле тоже, то это совсем уже не то, я считаю. Я думаю, что это неприемлемо. Флаг есть флаг, он должен стоять вот так вот и вот так. Как? Нет, я лично против. Безумно неправильно, потому что на данный момент будет правильно вешать, чтобы, ну, верх соответствовал небу, а низ соответствовал земле. Много на сегодняшний день обижает какие-то такие моменты. Ну, надеюсь, это будет самая большая обида, которая могла бы быть. Это, по крайней мере, глупо будет смотреться, это мое мнение. Да и кто так вешает? Лаялися з цього питання і в інтернеті, тож 9 канал вирішив розставити крапки над «і» і звернувся до фахівця. Таких вузьких спеціалістів у Дніпрі не знайшлося, тому спілкуємося скайпом. На зв'язку – Львів. Пан Андрій – історик, спеціалізується на геральдиці, вексилології та сфрагістиці. Він розвінчує міф щодо стягів, ніяких дурних прикмет у перегорнутих прапорах немає. І вертикально розміщувати їх також дозволено. Це проблема, що люди десь щось чули якісь дзвін, але, власне, не знають, в чому полягає дійсна проблема. Іноді подібні речі десь нагнітаються через сприйняття якихось кінофільмів чи щось подібне, ну, як доконаних фактів, як реальних якихось моментів юридичних. Вже якось досліджуючи це питання, я зіштовхнувся, що, мабуть, подібні версії виникли під впливом американського кінофільму «Остання фортеця». Інша можлива причина упередження – система, яка прийнята на морі у США. Коли судно зазнало якогось піратського нападу, чи є загроза життю людей, чи тому товару, який вони перевозять, то тоді, як символ біди, прапор вивішується перевернутим, і це має сигналізувати, власне, для інших, що, ну, якісь є проблеми на цьому судні. Але, повторюю, це і законодавство Сполучених Штатів, і виключно для морських суден стосується подібна норма. Правила прапорового етикету зазначають, як треба повертати стяг, коли за якихось причин, наприклад, через довжину, його треба повісити вертикально. Верхній край, якщо стояти обличчям до прапору, має бути зліва. Ну, зараз практикують більше все-таки в горизонтальному. І от на останній Олімпіаді так само вивішували вже в горизонтальному стані ці прапори. А раніше вони звисали вертикально, тобто ніяких конфліктів це не викликало. Тож ані образи державності, ані помилки у вертикальних українських стягах немає. Проте люди звикли бачити символічні кольори горизонтальними, уявляти небо і жито. І чи варто дратувати необізнаних у тонкощах вексилології українців – питання на особистий розсуд кожного. Алевтина Вара, Олександр Височин. Новини 9 каналу.